Не нужно выяснить ответственность особой квалификации административной ответственности в каждой категории административных справ, тому слух этой безучастности не нужно. Але хочу зазначити, що частина 4 статті 277 КУпАП передбачена зупинення строку розгляду адміністративних справ вказаної категорії, в тому числі в зв'язку з знаходженням у відпустці, і тому, керуючись вказаною нормою закону та статтею 250, я прошу зупинити строк розгляду справи управління провадження стосовно Миколаївського міського голови Сінкевича Олександра Федоровича і клопотання до очікування для розгляду. Клопотання про неможливе слухання вважається для вас задоволення. Я чомусь не зрозумів. Можна трохи простіше. У вас клопотання про що? Про зупинення строку розгляду адміністративної справи для того, щоб не спливав визначений статтею 38. А якщо вже надійшло матеріал з пропуском, то що має суддя зробити? А можливо не надійшло? А суддя ж не знає, чи надійшов з пропуском, чи не з пропуском. Які рішення прийняти? В даному випадку, в зв'язку з тим, що особа не з'явила судове засідання і вважає неможливо слухати справу і визначати наявність строків для розгляду, оскільки нам відомо не оголошено матеріал адміністративного провадження. Крім того, питання строку притягнення особи вирішується під час ознайомлення з матеріалами справи, і позиція Генеральної прокуратури состоїть у тому, що строк складання протоколу є строк виявлення, оскільки саме в цей момент особа, яка уповноважена законом на складання протоколу, стає відомо всі обставини вчинення правопорушення, в тому числі суб'єктивна сторона, тобто відношення особи, яка надає пояснення. Наскільки мені відомо, Сінкевич Олександр Федорович надав пояснення з приводу складання протоколу саме 14.06. 17-го під час вручення протоколу, тому я вважаю, що строки для розгляду. Ми забігаємо наперед. Так, пропустити. Зупинити строки розгляду. Зупинити якийсь окремий документ. Як зупинити? Постановлено. Винести постанову? Так. Чи передбачено винесення постанови про зупинення строків? Статтею 277. Там прямо вказано про те, що має суддя якусь постанову, це окремі постанови. Чи може в кінцевому рішенні врахувати це? Наскільки мені відомо, існує практика про винесення постанови про зупинення строків розгляду адміністративної справи в зв'язку з наявкою особи, у зв'язку з певними обставинами. Так, ніяких законодавчих актів з цього приводу про винесення постанови ви мені назвати не можете, посилайтеся на якусь відому вам практику. Правильно зрозуміло? Правильно. І на вимогу закону щодо зупинення. Щось вам додати, чи ні? Так. Шановний суд, ну, в принципі, як того колеги, хто підтримує позицію, що участь особи в розгляді справ про правопорушення є обов'язковою. Навіть без цієї особи ми не можемо з'ясувати, чи пройшли сроки притягнення до відповідальності, чи вчасно відправлена справа, або вже з порушенням термінів повинна бути присутня особа. Його наразі немає. Стаття 277 каже, що у разі відсутності особи з поважної або з неповажної причини суд зупиняє строк розгляду справи до, скажімо так, до моменту, коли особа з'явиться в судовому засіданні. Яким чином, тобто яке рішення, ну, закон дійсно не каже прямо, але каже, що є така можливість зупинити строк розгляду, в першу чергу у зв'язку з тим, щоб якщо є справа, ми вважаємо, що строки притягнення Сінкевича до відповідальності ще не сплинули, тобто у зв'язку з тим, що за його наявкою вони можуть сплинути, є вимога закону, ми клопочемо про те, що суд прийняв рішення про зупинення строку розгляду вказаної справи до моменту, коли з'явиться особа, яка притягнеться до відповідальності. Добре, ми захисника послухаємо.